серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Вітаю вас, мене звати Альбіна Підгірняк. Нині 724-й день нашого протистояння. Марафон 24-го каналу триває і далі поговоримо про таке. Володимир Зеленський виступив на Мюнхенській безпековій конференції. Основні меседжі президента з цього заходу обговоримо вже найближчої інформаційної години. Про рішення конгресменів, в якому вигляді Палата представників може ухвалити допомогу для України та як швидко це відбудеться. Ну і про ситуацію на фронті поговоримо безпосередньо із військовим Збройних сил України. Ну, а тим часом президент України Володимир Зеленський виступив на Мюнхенській безпековій конференції. Він сказав багато важливих меседжів, зокрема про те, що українські захисники продовжують тримати оборонні позиції. Вони вийшли за межі міста для того, аби зберегти життя нашим оборонцям. При цьому, як зазначив Володимир Зеленський, ті заяви, які лунають зараз в російських пропагандистських медіа, вони зорієнтовані на те, що Росія нібито захопила населені пункти. Проте Росія зайшла у зруйноване вщент місто, поклавши при цьому життя тисяч своїх військових. При цьому Володимир Зеленський відзначив, що нині жодна з європейських країн не готова до зіткнення із Росією. І однією з причин є те, що європейське населення не готували до можливого зіткнення з Ерефією. Я вам сказав дуже чітко і дуже чесно. Якщо ви пам'ятаєте, власне, що відбувалося в Україні в 2014 році, наші люди були не готові до війни, до швидкої окупації Криму і частини Донбасу, а потім протягом майже 8 років люди почали ставати готовими до такої агресії. І я вважаю, я так, власне, думаю, і дай Бог, у нас не буде нових нападів на вас з боку Росії. Але я думаю, що в Європі немає сьогодні жодної країни, яка була б готовою до вторгнення. Тому що не тому, що ми є сильнішими чи кращими, ні. Ми всі однакові, але у нас були всі ці роки. Натякнув Володимир Зеленський і на чергову затримку допомоги від Сполучених Штатів. Президент України відзначив, що диктатори, вони не йдуть на канікули, говорячи про те, що російський напад триває, українці при цьому борються. І от, аби протистояти Росії, нашим воїнам необхідна абсолютна міць. При цьому президент додав, що якщо українці не здолають Путіна, то нині неважливо, хто буде наступним президентом Росії, бо ж в російської верхівки закарбується ось це розуміння, яким чином можна тримати владу на Росії. Зокрема, мова про загарбання інших земель. І росіяни, відповідно, в цьому не зупиняться. А канікули, про які говорив Володимир Зеленський, це він про Майка Джонсона, який напередодні відпустив конгресменів на канікули до 28 лютого. Зробив це республіканець для того, аби не ставити на голосування пакет підтримки України, котрий передбачає річну допомогу на суму в 60 мільярдів доларів. У Білому домі там вже прокоментували таке рішення Майка Джонсона, відзначили, що спікер Палати представників втік замість того, аби припинити завдавати шкоди національній безпеці. За такого розвитку подій нині вже відомо, що найближча дата, коли конгресмени знову повернуться до розгляду та ухвалення річного пакету підтримки для України, це 8 березня. І от восьмеро законодавців із Палати представників запропонували свій варіант пакету допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Його загальна сума складає не 95 мільярдів доларів, як попереднього, а всього лише 66, з яких 10 мільярдів мають виділити конкретно на потреби Ізраїлю. При цьому на підтримку Україні передбачено близько 27 мільярдів доларів, 13 з яких мають піти на підписання Пентагоном контрактів із компаніями оборонними для того, аби поставити Києву необхідну зброю та оснащення.
Ну і ще 13 мільярдів, зокрема, передбачено на заміну того озброєння, котре надіслали в Україну із військових запасів Сполучених Штатів. От про все це я пропоную просто зараз поговорити з Ігорем Челенком, політологом. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава. Скажіть, будь ласка, от бачимо, наскільки зараз опір іде у конгресменів, зокрема в Палаті представників. На вашу думку, от ці баталії в Конгресі, про що свідчать заяви Майка Джонсона, його дії, і чи можемо ми очікувати, що 8 березня таки щось зміниться? Ну, там не 8 березня, там вони починають засідати з 5 березня, якщо дивитися на їхній календарний графік. Але тут все-таки певний чорний лебідь у цій темі з'явився, це смерть Навального. І ми бачимо, що зараз Майку Джонсону довелося відкоригувати власну позицію, бо він не міг її не відкоригувати. І я думаю, що на це треба зараз тиснути всім лобістам інтересів і України, і Ізраїлю, і Тайваню. І для того, щоб все-таки провести через Палату представників саме той законопроект, який вже було прийнято у Верхній Палаті Конгресу. Нинішня альтернативна пропозиція, там ми побачили 5 конгресменів-республіканців, 5 конгресменів-демократів. Вона нібито як альтернативна, це поле сьогодні для безпосередньо перемовин, але, знову ж таки, в неї шансів сьогодні пройти менше навіть, ніж те, що вже було прийнято на рівні Сенату. Але, тим не менш, зараз, очевидно, все-таки покращуються умови для проведення саме перемовного процесу зі всіма сторонами. Я, до речі, хочу відзначити і подякувати президенту України за те, що він максимально тактовно висловлювався по цій темі, не втручаючись у внутрішню американську проблематику, тому що його запитаннями, і так вже і хотіли, там, щоб він розкритикував чи то республіканців, чи ще щось, він лишився над цим процесом. Це дуже мудра позиція сьогодні України, але адже ми всі розуміємо, що від цього рішення дійсно залежить наша можливість оборонятись, і от навіть оця альтернативна законодавча пропозиція, запропонована на рівні Палати представників, вона дивує з тієї точки зору, що ну, ми ж всі розуміємо, що бюджетна підтримка, власне, частина компенсації дефіциту держбюджету України сьогодні, власне, і потрібна для того, щоб ми всі свої податки могли направляти на фінансування безпосередньо української армії, сил оборони України. Якщо ця сума буде менша і України не буде спроможності десь взяти в борг чи на внутрішньому, чи на зовнішньому ринку, це безпосередньо впливатиме в тому числі і на нашу обороноздатність. Це ж очевидно. Тому подібні пропозиції мене теж дивують. А тому дійсно потрібно зараз робити все, аби в наступні 3 сесійні тижні, в березні місяці, які розпочнуться саме з 5 березня, коли у них, до речі, буде супервівторок, і 17 штатів будуть проводити або там праймеріс, або кокуси, треба, щоб все-таки тема України вийшла з внутрішньоамериканської, внутрішньополітичної, а стала дійсно питанням вже геополітики для того, щоб ця тема була прийнята разом із темою, звичайно, Ізраїлю, Тайваню, бо зараз взагалі цікаві у них тенденції, що навіть произраїльські лобісти втрачають зараз потужність, збільшується критика безпосередньо Ізраїлю, і це теж сьогодні не сприяє прийняттю загального пакету. Тому часу у нас насправді не так багато, і дійсно цей пакет потрібно приймати. Ви заговорили про те, що в контексті Навального Джонсон змінив свою риторику, і наші лобісти мають скористатися цим. Яким чином? Ну, тому що, знову ж таки, ми маємо розуміти, що зараз в Сполучених Штатах змінюється інформаційний фон. Путін зі своїм інтерв'ю Такеру Карлсону намагався втрутитися безпосередньо якраз так жорстко, знаєте, як ножем розрізати і прорізати шлях до внутрішнього американського споживача інформації. Зараз же, коли відбулася ця ситуація з Навальним, це все поламало і, знову ж таки, зараз змушує безпосередньо
безпосередньо і Трампа, до речі, змінювати свою позицію, де він починає казати, що ну давайте вже Україні в борг кошти. Тобто це вже зміна позиції є. Майк Джонсон теж тепер вже говорить про необхідність консолідації. І на цьому, власне, і треба зараз грати. Ну, знову ж таки, ми бачимо позицію Білого Дому, який апелює на те, що, на жаль, республіканці завалюють всю цю тему. Ну, тобто, ми розуміємо, і Білий Дім зараз фактично в своїй риториці вже демонструє передвиборчі елементи, і це очевидно. Тому в нинішній ситуації дійсно потрібні кроки назустріч як республіканців, так і демократів. В принципі, для цього є можливості. І я думаю, що насправді певні перемовини вже відбуваються кулуарно, не дивлячись на те, що Майк Джонсон всіх розпустив в Нижню палату. Все рівно така комунікація за закритими дверима, вона триває. І я думаю, що дійсно вже десь всередині березня ми дійдемо до якогось рішення. Якщо цього не буде, то зверну вашу увагу, наскільки всі починають задавати питання безпосередньо керівництву Білого Дому про план Б. А план Б у них дійсно сьогодні існує. Для прикладу, це можливість надання надлишкового озброєння, продавати його за межами Сполучених Штатів за будь-якою вартістю, ледь не за долар. Там, хоча він обмежується нібито там сумою в 500 мільйонів доларів, але оцінка цієї зброї може бути будь-яка, хоч один цент. Це все залежить безпосередньо від волі американської влади. Або ж, знову ж таки, питання, можливо, повернення все-таки до минулорічного плану Б, до ленд-лізу, але це теж потребуватиме зміни до вже оборони. Бюджету, бо в нинішньому оборонному бюджеті на 880 мільйонів доларів цю тему використали. Але тим не менш є такі можливості. Ще є третій варіант, якщо буде дійсно безпосередні ризики для безпеки Сполучених Штатів, то тоді президент Байден може сам направити необхідну допомогу, а місяць у Конгресу буде вже на те, щоб це підтримати, чи там розбиратися і так далі. Але це теж можливо. Тобто є різні варіанти сьогодні, але зрозуміло, що вся ця тема з 60 мільярдами доларів Україні, вона сьогодні є фронтирною і треба все-таки довести до свого логічного завершення. Я говорила про те, що зараз декілька конгресменів запропонували варіант зменшити суму підтримки для цього пакету, зокрема до 66 мільярдів доларів, і Україна в такому випадку має отримати там трішки більше 27 мільярдів. Наскільки така сума для нас може бути допомогою? Ну, дивіться, там знову ж таки питання конкретних статей, що фінансується. Із того, що, наприклад, Білий Дім пропонував із тих 60 мільярдів доларів, 50 мільярдів доларів, це була саме військова допомога, просто розписана за різними напрямками. Те, що запропонували, наприклад, в законопроєкті Палати представників, уже подане, де 10 конгресменів, там щось, скільки там, 47 мільярдів доларів, теж це виключно військова допомога. Те, що ви зараз говорите, ну, питання, знову ж таки, на які конкретно статті зараз це буде направлено, але все рівно нам потрібне комплексне сьогодні рішення, і можна так довго різати, потім дійдемо там до 10 мільярдів доларів і так далі, але ж ці всі суми, вони формуються не на порожньому місці. Це є конкретні запити, є конкретна комунікація, є розуміння, що сьогодні необхідно Генштабу для впровадження, зокрема, і активної оборони, про ту, про яку нас дуже просили партнери з Пентагону. Тому ця сума, вона і так уже зменшена зараз, якщо брати в порівнянні з, наприклад, запитом, те, що восени подавав Білий Дім, пам'ятаєте, от навіть з теперішнім запитом Білого Дому зменшено, для прикладу, фінансування дефіциту українського держбюджету зменшено на 4 мільярди доларів. Тобто все рівно відбувається певна оптимізація. А зараз так можна подавати різні законопроекти, але, знаєте, от не треба їх малювати зараз з повітря, а треба надавати допомогу, яка дійсно сьогодні необхідна. І в цьому і зацікавленість не лише України, а й самих Сполучених Штатів, на яких зараз дивиться весь світ, на який зараз дивиться, відповідно, і союзники, ті самі, наприклад, представники із Ізраїля, із Південної Кореї, із Японії. Тому що, знову ж таки, всі дивляться, як Сполучені Штати реагують у кризовий момент. І так само на це дивляться і не друзі з Ірану, з тієї самої Російської Федерації, ну і, звичайно, і з Китаю.
Ви знаєте, мені от цікаві засоби впливу, які можуть бути на конгресменів. І, наприклад, «Голос Америки» говорить про те, що американці українського походження започаткували таку кампанію з телефонних дзвінків конгресменам і сенаторам. От на вашу думку, наскільки зараз українська діаспора, яка налічує там близько мільйона людей, наскільки вона активна і чи дійсно вона здатна повпливати якимось чином на рішення Сполучених Штатів, що для цього потрібно робити? Вона здатна повпливати, дійсно так. До речі, так історично склалося, що українці в основному голосували за республіканців. І це, до речі, величезний сьогодні якраз привіт, ну, загалом республіканській партії, що все-таки необхідно форсувати тему підтримки України. Знову ж таки, ми маємо... ну і певні дивні, наприклад, речі. От, для прикладу, є там конгресвумен, ми її знаємо в Україні, пані Спарц, Вікторія Спарц, яка теж є республіканкою, але зараз активно критикувала власне рішення Сенату Сполучених Штатів і постійно включають зараз в різні засоби масової інформації для того, аби вона, як українка за походженням, все-таки відкоментувала це все рішення. І я думаю, що сьогодні, навіть якщо є опозитна якась позиція, яка не сприятиме пришвидшенню якраз прийняття відповідного рішення, люди дотичні безпосередньо до України, чи це наша діаспора, чи це навіть політики, які сьогодні там працюють безпосередньо в тій же палаті представників. Але, знаєте, якщо не можеш допомогти, не зашкодь. От зараз найголовніше правило. А ті, хто можуть допомогти, треба дійсно максимально сьогодні працювати. Телефони зараз, такі дзвінки, зустрічі з конгресменами на округах їхніх, петиції, підписання цих петицій. Знову ж таки, соціальні мережі, виходьте в X, спілкуйтеся, пишіть пости на підтримку України. Це все бачать, це все відчувається насправді. І воно змінює загалом громадську думку безпосередньо в Сполучених Штатах. Бо як тільки ми бачимо висхідний тренд, з точки зору підтримки України, на це в тому числі зважають її в Палаті представників. А їм же знову переобиратися в листопаді місяці. У них іде електоральний цикл всього 2 роки. Тому вони мусять зважати на це. І від такої горизонтальної комунікації, звичайно, залежить і загальний результат. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні на зустрічі країн, на зустрічі міністрів G7 заявив в Мюнхені про те, що необхідно якомога швидше ухвалити рішення щодо конфіскації заморожених російських активів, ну і використати їх на відновлення і оборону України. Ви говорили про план Б для України. Чи можуть заморожені активи бути планом Б? Я думаю, що скоріш за все, з точки зору короткострокової перспективи, це, звичайно, не замінник тієї допомоги, яка нам необхідна. Тобто нам необхідні сьогодні 2 паралельні напрями. З однієї сторони, звичайно, рішення про допомогу, те, про що ми зараз говорили. Ну, а врешті-решт нам необхідне фінансування для оперативного відновлення. І ми знаємо, що розглядаються різні речі стосовно саме 300 мільярдів доларів коштів російського Центробанку, які зараз арештовані, бо нібито вже є розуміння, що будуть передавати нам прибутки з цих, власне, коштів. Тобто ті відсотки, які вже були зароблені. Але от бачите, цікава ситуація, наприклад, якщо взяти Бельгію, яка сьогодні, ну, вона утримує найбільшу частку з цієї суми, і якщо влада Бельгії і не проти, каже, дайте нам якесь технічне рішення щодо конфіскації, ми будемо це впроваджувати, загалом проблем немає, то представники фонду Євроклір, які отримують, власне, ці кошти, вони навпаки проти. Тобто дискусія далі продовжується. І оця проблема в тому, що за цією дискусією вона триває настільки довго, що насправді кошти треба використовувати. Це очевидно. І яким чином?
ідея того, що Україні можна надавати в борг ресурси, закладаючи власне оці арештовані кошти, які рано чи пізно, але Російська Федерація буде змушена з ними щось робити. Це непогана абсолютно пропозиція для того, щоб залучити прямо зараз великі мільярди на і відбудову нашу, і на інші потреби, тому що зараз найголовніше розуміти, що основний фінансовий тягар має лягати на країну-агресора, а не на західного платника податків. Тому що Україна все рівно потребуватиме ресурсів. Ми це прекрасно усвідомлюємо. Але основний фінансовий тягар, підкреслюю, має понести Москва. І саме тому вигідно сьогодні країнам Заходу якнайшвидше шукати саме рішення, що робити з цими арештованими російськими коштами. От на вашу думку, чи готові країни Заходу до якихось серйозних рішень, радикальних дій, можливо, зокрема, з огляду на, наприклад, реакцію на смерть Навального, коли президент США Джо Байден говорив про те, що для Росії смерть Навального стане катастрофою, ну і зараз якби жодних, скажімо, дій точно не відбулося. От як ви розцінюєте таку реакцію світу? На даному етапі я не прогнозую жорсткої реакції. Максимум, що, як на мою думку, ми побачимо, це новий санкційний пакет, умовний пакет Навального проти юридичних та фізичних осіб, які безпосередньо були пов'язані з його арештом. Ну і, очевидно, знову ж таки, когось зачеплять із російської верхівки. Але, звичайно, це не та реакція, якої сьогодні очікують в західних суспільствах. Ще й зважаючи на фразу президента Байдена, яку він дав в 2021-му, що це буде руйнівний крок Москви, якщо Навальний загине у тюрмі. Тому дійсно зараз якраз кейс Навального, він міг би сьогодні додатково консолідувати західних партнерів для того, щоб надати більше допомоги Україні в протистоянні з Російською Федерацією. Ви знаєте, от зараз росіяни, які виходили на акції, це навіть не акції протесту, а акції пам'яті Навального, їх почали затримувати, москвичів почали затримувати, і нині там відомо близько про сотню затриманих. От як ви оцінюєте, чи можуть вони перерости в щось більше, чи все ж таки, як завжди, акції ці всі просто придушать і все? Ви ж бачите, яка у них організується наймасштабніша акція, називаються вибори або коронація Путіна, де незгодні просто мають прийти на виборчі дільниці і маркером написати, що там 17 березня на бюлетенях. Те, чого зараз там заклики вже йдуть у соціальних мережах, там в месенджерах і так далі. Тобто це якраз показує, що, на жаль, російські опозиційно налаштовані громадяни і загалом діячі, вони не готові сьогодні діяти більш активно, радикально, і їм легше вийти з плакатами «Навальний жив», ніж дійсно сьогодні виступати проти режиму Путіна, виступати так, якби це було дієво. Бо всі інші зараз, ці мітинги, зрозуміло, що воно показує, що існує нібито альтернативна думка росіян. Тобто для Заходу це все-таки буде картинка. Але, знаєте, мені б хотілося бачити все-таки серйозні мітинги не там десь в Тбілісі, чи там в Єревані, чи там в європейських столицях, а серйозні мітинги саме в Москві. Вибачте, а де хоча б та кількість людей, коли, згадайте, затримали Навального? Де та сама кількість людей банально вийти?
Це ж якраз і показує, наскільки режим Путіна сьогодні, ну, він знівелював взагалі таке поняття, як громадянське суспільство, як демократичні стандарти. Він, навіть не провівши зараз вибори, він показав, що все в нього в руках, і всі будуть виконувати, як хоче сьогодні особисто Владимир, або Владимирович, або Васильович. Ми це вже не знаємо, бо настільки ця вже загралися в цю гру, а це мільйони доль. І сьогодні фактично, як ми бачимо, у такому ув'язненні знаходиться, 140 мільйонів росіян. І, на жаль, вони нічого не роблять для того, щоб вийти з цього ув'язнення, хоча вони б могли це зробити. І якраз смерть опозиційного політика Навального могла б стати певною точкою біфуркації. Але, на жаль, ми бачимо по реакції, всіх все задовольняє. Очевидно, в тюрмі теж всіх все задовольняє. А все залежатиме безпосередньо тоді від того, хто управляє цією тюрмою. Хотілося б поговорити про передвиборчу кампанію Путіна, зокрема про те, що він наказав там взяти Авдіївку і таким чином підкріпити свої ось ці імперські амбіції. От як ви розцінюєте, чи використає він Авдіївку в якості якоїсь там своєї передвиборчої риторики з огляду на ту просто, аномальну кількість жертв, яку поклали росіяни на Авдіївському напрямку? Так, безумовно. Тобто, вже очевидно, меседжі, які будуть розказувати, що нібито вони таким чином убезпечать Донецьк, який бомбілі Бамбас там 8 років і так далі, що вони нібито відсунули, що це в тому числі і була нібито мета СВО. Тобто ми вже розуміємо, в якому руслі будуть всі ці спічі. Але очевидно, що Путін, він буде використовувати це як елемент власної пропаганди, але щоб вона підсилила десь його позиції, ні, жодним чином. Навпаки, вона зменшила кількість виборців самого Путіна на 40 тисяч осіб. 40 тисяч росіян, які полегли за 4 місяці якраз за Авдіївку. Тобто Путін викреслив 40 тисяч власних виборців. Молодець. Прекрасно він працює, прекрасна технологія. Неочевидно, що він і створив власне війну зараз проти України для того, щоб знищувати навіть не український народ, а російський народ. Адже ми знаємо, що втрати сьогодні йдуть 1-7. Відповідно, це те, про що сьогодні не хоче сказати ні Конашенков, ні Шойгу, ніхто. Але це дійсно так, це відбувається. І це, до речі, і демонструють російські демографи, потім фіксуючи зменшення кількості російського населення. Тому зараз Путін створює просто собі черговий, можливо, мавзолей. Бо ця некрофілія, яка відбувається у нього в політиці, вона, я думаю, надовго і, на жаль, її підтримують. Але в цій ситуації, знову ж таки, треба розуміти, що вони не змогли взяти вкотре Авдіївку саме так, як вони це планували робити. Тобто Збройні сили України стояли до самого кінця. І як би собі не малювали передвиборчі плани на Росії, що їм вони зможуть використати саме Авдіївку як певний фактор підсилення на виборах. У них це не вдасться. І навпаки, Україна показала, що ми будемо відстоювати до останньої хвилини кожен квадратний клаптик, квадратний метр нашої землі. І те, що відбулося, дякую нашому головкому Сирському, дякую пану Тарнавському за те, що вони прийняли зважене рішення відвести наші війська для того, щоб не створити котлів. І це дійсно це показує, що в Україні бережуть життя солдат на відміну від Російської Федерації.
ви знаєте, на відміну від протестів на Росії, які продовжують, от в Угорщині вийшли десятки тисяч людей на протести проти угорського прем'єра Віктора Орбана. Ну і вони вимагають відставки не лише президентки країни Каталіни Новак, яка подала у відставку, але й самого Орбана. От на вашу думку, чи дійсно, поки Орбан займався зовнішньополітичними справами і підіграваннями Путіну, ситуація в країні його накалилася просто до якоїсь межі, і зараз уже яким чином Орбан зможе чи не зможе, можливо, цю ситуацію вирішити? Ну, розумієте, ситуація цікава з тієї точки зору, як може Орбан владнати з нею. Знову ж таки, давити на традиційні цінності, казати, можливо, навіть, що він підтримує мітингувальників, що те, що відбулося це, ну, з цим помилуванням, воно жодним чином не мало відбутися. Тобто він буде розбиратися, чистити авгієві конюшні. Але ж, знову ж таки, ми зараз бачимо, що і міністерка з питань юстиції там пішла у відставку, і президентка. Тобто певні кроки вони сьогодні робляться для стабілізації ситуації. Але зверну вашу увагу, що якось от хто зараз найбільше виступає партнером Путіна або тим, хто каже, ви почуєте Москву, треба ж з нею миритися, все. Якось не все добре у них із внутрішньою політикою. Угорщина, те, що ми зараз бачимо, Будапешт. Нещодавно ми бачили в Словаччині, в Братиславі так само мітинги вже проти пана Фіцо. Це якраз демонструє, що цим політикам варто більше займатися зараз не геополітикою, формуючи якусь свою особливу думку, а займатися безпосередньо внутрішньою політикою для того, щоб вирішувати ті нагальні питання, які є сьогодні в їхніх суспільствах. Володимира Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції вкотре запитали, чи не готовий він запросити Дональда Трампа в Україну для того, аби показати йому, що відбувається на фронті. І Зеленський сказав, що так, не просто готовий запросити, а він готовий з Трампом поїхати на фронт і, відповідно, показати наочно, що відбувається. На вашу думку, чи дійсно зараз це необхідно там щось, скажімо, доводити Трампу, чи, можливо, це така риторика просто зараз триватиме до виборів, і у разі, якщо Трампа таки оберуть президентом, то ситуація зміниться по відношенню до України? Ну, по-перше, невелика ремарка. Мене взагалі здивувало це питання, тому що президент Зеленський особисто вже пропонував Трампу приїхати до Києва, на що Трамп уже і відповідь дав. Нагадаю, що він сказав, хай Байден займається. Тобто він не буде втручатися зараз у зовнішню політику, це питання там нинішнього там Держдепу, Білого Дому і так далі. Тобто вже навіть і Трамп відповідав на це питання. Але стосовно того, чи зміниться щось по відношенню до України у разі імовірного обрання Трампа президентом, ну, в будь-якому разі зміниться, тому що тут впливає особистісний фактор на формування зовнішньої політики Сполучених Штатів. Але він змішується з загальною все-таки концепцією їхньої діяльності в світі і так званий Deep State, проти якого виступає Трамп і постійно його критикує. Насправді ми побачили, як під час першого його президентства, під час першої каденції, якраз завдяки оточенню тоді багато що змінювалось в позиціонуванні Трампа і в його діяльності. Тому так, очевидно, з однієї сторони є можливість того, що Трамп буде форсувати проведення перемовин між Російською Федерацією та Україною. Те, про що зараз пишуть низка західних засобів масової інформації. Є й інший шлях. Для прикладу, це прийняття якраз ленд-лізу. Те, про що я вже говорив, бо воно якраз лягає в логіку Трампа. Надати гроші там в борг, які можна потім і не віддавати. Це якраз от такий формат ленд-лізу, грубо кажучи. Те, що ми вже бачили у відносинах, наприклад, Радянського Союзу зі Сполученими Штатами вже на ниві Другої світової війни і так далі. Тому тут питання якраз в тому, аби працювати зараз
максимально рівновіддалено і показувати для всіх сторін зараз, хто бореться безпосередньо за владу у Білому домі, показувати, що в будь-якому разі підтримка України – це стратегічний інтерес Сполучених Штатів. І що здавати Київ за жодних умов не можна ні в якому разі. І це мають розуміти навіть найбільш радикальні елементи, наприклад, той же самий кокус свободи, який там зараз засідає в Палаті представників. І треба просто чітко відділяти. Є своя позиція там у окремих політичних сил, а є конкретні політики-радикали, епатажні, які просто відпрацьовують навіть не американську повістку, а просто російську. І працюють, ну, можливо, навіть треба перевіряти, чи немає там російських грошей. І це, до речі, питання до національної безпеки Сполучених Штатів, яким чином такі елементи сьогодні присутні у їхній владі. Але мова зараз не про це, а про те, що, я думаю, що із 25-го року все рівно стратегічне партнерство Сполучених Штатів і України все рівно воно збережеться. Пане Ігоре, я дуже дякую вам за цю розмову. Ігор Чаленко, політолог, поговорили щойно про зовнішню політичну ситуацію в Україні, зокрема про допомогу Сполучених Штатів, коли і як ми її можемо отримати. Ну, от про ситуацію на фронті пропоную поговорити просто зараз із Володимиром Назаренком, офіцером артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж». Пане Володимире, слава Україні! Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. І я вас вітаю і дякую, що ви знайшли можливість до нас приєднатися. Скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитеся, якщо можете, і яка ситуація на вашому напрямку? Я окреслю так, що наша бригада вже котрий місяць, в принципі, з початку повномасштабного вторгнення виконує задачі на східному напряму, на Донецькому напряму, північніше Бахмута. Як північніше, не буду казати з міркувань безпеки, але, на жаль, ситуація лишається надзвичайно напруженою, надзвичайно гарячою. Ворог рясно, на жаль, поливає снарядами різного калібру від куль, від там гранатометів, закінчуючи артилерією найбільших калібрів. І незважаючи на прохолодну погоду, на те, що зима і взиму набагато складніші побутові умови, але ворог продовжує максимально щільно вести обстріли і колись мирних сіл, мирних міст на сході нашої держави. Скажіть, будь ласка, чи правда, що зараз росіяни перекинули значну кількість сил і засобів до напрямку, де ви зараз знаходитесь? Мені складно про це казати, тому що все ж таки це мають достеменно казати ті, хто займається розвідкою, глибинною розвідкою, агентурною розвідкою, ті, хто аналізують плани росіян. Єдине, що ми можемо сказати, полегшення там на нашому напрямку не було ні хвилини, адже постійно ми, і тут завдячуючи нашим артрозвідникам, пілотам БПЛА, аеророзвідникам, які щодня бачать ворога, і присутність ворога є. Ми, як артилеристи, щодня відпрацьовуємо по ворогу. Це є наша основна задача. Ще більша задача – це контрбатарейна боротьба, адже, на жаль, у ворога перевага є в тому металобрухті, в тих гарматах, у ворога є перевага в бронетехніці, у ворога є перевага в кількості живої сили. На жаль, і у ворога найприкріше є перевага в кількості боєприпасів. І тут уже головне – влучність, головне – вміння, швидкість, навички, координація. І тому ми тримаємо ініціативу за нами. Ініціатива за нами і, ну, добряче щодня насипаємо по ворогу. Скажіть, будь ласка, от з огляду на це, чи достатньо у вас боєприпасів для того, аби стримувати ворога? Я не хочу розкривати, і знову ж таки, доволі неправильно, що ворог з відкритих джерел знав про стан боєприпасів, адже від стану засобів, від стану сил ворог може планувати ті чи інші дії, розрахунок вести, адже будь-яка операція, що наша, що операція ворога, будь-то штурм, будь-то атака, будь-то захист, будь-то оборона, виходить із розрахунку сили засобів, і ми прекрасно розуміємо, що в класиці, я не кажу про дану ситуацію, про повномасштабну війну, яку розв'язала агресор Росія, то, ну, в підручниках всіх наук кажуть, що має бути перевага мінімальна 1-3. Я не хочу, щоб ворог знав дійсно наші засоби і те, як ми можемо, але в будь-якому випадку, відповідаючи на ваше запитання, я не втомлююсь. Боєприпаси потрібні, їх потрібно більше, і боєприпасів буде достатньо тільки тоді, коли
вони будуть просто лежати на складі, і всі цілі ворожі, просто ворога не буде. Тобто він буде весь знищений, відпрацьований, викинутий з нашої землі. Тоді це можна сміливо казати, що боєприпасів достатньо. Але в будь-якому випадку, знову ж таки кажу, нашим пріоритетом є відбиття атак, нашим пріоритетом є контрбатарейна боротьба, контрбатарейні дуелі, які відбуваються щодня, і ми маємо певне лідерство в цьому, певний, скажімо так, і паритет, і ініціативу, адже прекрасно розуміємо важливість подавлення і в ідеалі знищення ворожих гармат. Тому працюємо, знищуємо ворога і прикриваємо наших героїв, піхотинців, снайперів, кулеметників. Ми вам надзвичайно вдячні за це. І я знаю, що у вашій бригаді є постійні потреби в дронах, ребах. Також знаю, що зараз є дуже важливий збір для бригади «Рубіж». Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше, що вам треба, скільки вже зібрали і скільки ще залишилося? Я хотів би, користуючись можливістю, дякую вам за цю можливість звернутися до телеглядачів. Зараз є загальнобригадний збір на засоби РЕП, радіоборотьби, адже сучасна війна – це війна технологій, різних родів військ, в тому числі це війна безпілотників, війна ланцетів, ударних дронів. І тут дуже важливо захистити кожного українського героя, всі наші сили і засоби купольними системами, які будуть захищати нас від російських, московських ланцетів, шахедів, різного роду FPV-дронів, які, на жаль, вони активно використовують, вони активно, на жаль, вдосконалюють свої очі в небі. І для того, щоб захиститися від ударних ланцетів і менших дронів, щоб захистити в тому числі і нашу артилерію, і наших підрозділів, і наших піхотинців, і наших, в принципі, всі підрозділи, активно треба засоби РЕП, які просто глушать зв'язок і роблять окупанта сліпим, і для того, щоб по ньому ще більше відпрацьовувати. Тому хотів би звернутися з можливістю підтримати загальний збір. Загальний збір там 2 600 000, зібрано вже більше 1 800 000. І я хочу закликати наших телеглядачів, якщо ви бажаєте долучитися до цього збору, будь ласка, заходьте на наш YouTube-канал, і в посиланні до цього відео обов'язково буде посилання на відповідний збір, і ви зможете надіслати свої кошти, свої донати. Будь ласка, долучайтеся, це надзвичайно важливо. Пане Володимире, я вам вдячна за нашу розмову. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж», щойно дізналися про ситуацію на фронті безпосередньо від нашого військового, від військово-збройних сил України. Я завершую цей ефір зовсім скоро. Тут з'являться мої колеги о 17:20. Марафон 24-го каналу триває. Будь ласка, будьте з нами.